Всім доброго дня. Сьогодні я придбав черговий випуск журнальної серії «Автолегенди», номер 165, польський «Фіат» 125П. Зараз ми його розпакуємо і подивимося. Ось ми його розпакували. Як бачимо, машинка на підставці пластмасою знімається. Я вже її відкрутив. Ось така підставочка. Так, ось така сама машинка. Зроблена досить непогано. Дно пророблено гарно. Все така деталізація непогана. Бак, газовивідна система, кардан видно, двигун. Я постараюсь потім двигун і газовивідну систему пофарбувати срібною фарбою, щоб було як справжня машина. Ось така машина. Фари зроблені окремою деталькою, щітки лобового скла, дзеркало бокове. Задні стопи окремими детальками йдуть. Салон чорний. Стика пише польський Fiat 125P, made in PRC і 1 до 43 масштаб. Така непогана машинка, як на мене. Я таку бачив у нас в місті в минулому році. Я в кінці відео покажу фотки, зробив дві. Так, давайте зараз її подивимось ближче. Зараз давайте подивимось журнальчик. Автолегенди номер 165. Польський Fiat 125P. Ось така фотографія. Польський Fiat 125P. Рекламка його. Ці польські Fiat легко можна спутати з Жигулями, тому що у них спільний предок. Італійський Fiat, вони ліцензію закупили і почали виробляти свої, збирати в Польщі. А тоді росіяни Жигулі. Оце бордовий польський Fiat, а біле це тройка Жигуль. Вони так дуже подібні зовні. Ось такі 125P. А це якийсь модернізований Fiat. Трошки решітка передня змінена в нього була. Це такий салон в нього. Він всередині відрізнявся від Жигулів. Начинка була в них трошки інакша.
Це ювілейний мільйонний автомобіль. І на заводі ФСО збирався в 76-му році, вже вийшов мільйонний. Ось такий. Це вийде ззаду. Також були спортивні варіанти. Різні заїзди рекордні робили для випробування. Це технічні дані. Максимальна швидкість 140-150 км на годину. Розхід палива 9,7 літрів на 100 км. Час розгону до сотні 13 секунд. 12-вольтове електрообладнання. Ось така машина. Це для зйомки фільмів перероблений Фіат. А це польський Фіат комбі 4х4. Я десь таку модельку бачив, є в якійсь серії. Так, наступна має бути АРО 240. Зараз подивимося фотки і потім я попробую перефарбувати глушник. Так, я вже розфарбував низ, зараз подивимося, як у нас вийшло. На мою думку, дуже непогано, мені подобається. Такий глушник видно і карта двигуна. Ось таке. Ну що ж, дякую вам за увагу. До нових зустрічей.